Цього тижня, як ви пам'ятаєте, активно ширилася теза про те, що нібито Білий Дім нібито пропонував свого часу Росії нібито мир в обмін на українські території. Або ж Україні пропонував мир на наші території. Тут вже дуже складно відстежити, звідки взялася ця плітка, чутка і, відповідно, хто її породив і для чого. Але, тим не менше, іноземні ЗМІ почали писати про те, що нібито Бернс тайно їздив до Москви ще у січні місяці і, відповідно, там пропонував від імені Білого Дому Путіну якесь таке перемир'я. Сказав, що окей, давайте ви тоді ті території, які ви захопили, залишите за собою. На цьому ми поставимо крапочку і, відповідно, ви не будете бити по мирному населенню. Далі ви просуватися не будете на територію України, а замість цього будете там собі, навіть не знаю, обустраювати бит, відбудовувати те, що ви зруйнували. Можливо, давати якісь соціальні, щось будете там робити, напевно, на тих самих територіях. Ви ж їх для чогось захопили, ви ж там щось хотіли з тими самими територіями. Ну, і нібито саме така ідея була, але, як потім вже і в Пентагоні сказали, що нічого подібного не відбувалося, відповідно, Україна точно сказала, що нічого подібного бути не могло, тому що ми на цей мир ніякої згоди не давали. Ми точно свою позицію повідомили ще 24 лютого і сказали, що, слухайте, якщо вас раптом щось не влаштовує, ви завжди можете забратися геть з наших українських територій, а якщо вас все влаштовує, то, в принципі, ви все одно заберетесь геть з наших українських територій, тому що це наші українські території. Ми у будь-якому випадку вийдемо на кордони 91-го року. Подобається вам це чи ні? А ви заберетесь геть на свої болота. Я розумію, чому вам так подобаються наші українські шахти, чому вам подобається Солидар, чому вам так хочеться солі української. Я розумію, що вам хочеться виходу до українського моря. Ми розуміємо, чому вам подобаються українські порти. Нас навіть немає сумніву, чому вам подобаються, не знаю, українські чорноземи, родючі. Та? Але от чому різниця? Це українське. А для того, щоб навести лад у вас там на Росії, то там вже щось робіть. Можливо, у вас будуть ті самі чорноземи. Ну, море ви навряд чи викопаєте, хоча, в принципі, ви ж пам'ятаєте, ця теза свого часу теж ходила, що укри викопали море. То, може, і росіянці просто трошки піднапряжуться і почнуть щось робити, і, може, теж собі десь там море викопають, де вони хочуть. Може, прям посередині Москва-ріки почати копати, можливо, там теж буде якесь Мацьковське море у підсумку. Білий Дім сказав, що таке мирне предложення було совершенно ошибочним, полагати, що вони могли щось таке подібне пропонувати на Росії. Ну і на цьому якось все притихло. Я собі припустила свого часу, що мені здається, що це саме Путін міг запропонувати таку саму ідею. Після того, як ми не захотіли сідати з ними за жодні перемовини, після того, як ми прийняли законопроект, який забороняв би нам це робити, і, зокрема, президенту України Володимиру Зеленському. Ну і тому, відповідно, у мене відчуття, ніби вся ця іпсо була запущена саме на Росії, що Сполучені Штати за нашою спиною могли домовитися з Путіним про обмін українських територій на якийсь уявний мир. Не вийшло в них нічого, ми на то не повелися, ми на то не купилися і, відповідно, продовжуємо довіряти і нашим партнерам, які роблять все можливе для того, щоб Україна перемогла. Ну і, відповідно, ми довіряємо нашому керівництву нашої держави, яке з нами от вже майже рік тут знаходиться в Україні. І нікуди не виїжджало, за винятком одного випадку, коли треба було виступити у Сенаті Сполучених Штатів. Привіт тобі, величний народ, величні країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!